Сьогодні в Україні вступники складають зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. За даними Департаменту освіти та науки Луганської облдержадміністрації, цьогоріч тестування мають пройти 5750 абітурієнтів, із них 267 із непідконтрольної території. Як заходили майбутні вступники до одного з пунктів тестування у Сватовому – далі у сюжеті. 10 ранку на подвір'ї Сватівської гімназії збираються ті, хто складатиме ЗНО з української мови. Їх зареєстровано 153. Переважна більшість – цьогорічні випускники шкіл зі Сватівського та Троїцького районів. Аміна Робота, випускниця другої школи Сватового, планує стати лінгвістом. Навчатиметься в Польщі. Не дуже хвилююся, готувалася довго, з 5 класу. І тому не хвилююсь сильно. За які питання ти переживаєш найбільше? Я думаю, за укрліт найбільше. За питання там про авторів, про жанри, це важко все запам'ятати. Ти ж все знаєш? Сподіваюсь. Для Анастасії Бондарєвої це вже другий іспит, каже, позавчора складала ЗНО з математики. Ніч всю готувалась? Я готувалась з самого початку навчання 11 класу. Ніч я спала, тому що потрібно було виспатися. А так готувалася ще з вечора, ще потрібно було спіти, готуватися на інші уроки, але все буде гарно. Ми надіємося, що ми складемо його, адже у нас гарні вчителі і дуже гарні школи, які навчили нас за ці 11 років всьому, чому могли. О 10:15 майбутніх абітурієнтів починають пускати до приміщення. На вході перевіряють документи. Що взагалі можна брати в нас ЗНО? Сертифікат, паспорт, запрошення. І все? Так. І ручки. Хвилюєшся? Хвилюєшся? Ні. Щоб учні менше хвилювалися, їх підтримують вчителі. Будьте впевнені, ви в мене все знаєте. Щастива. Я думаю, мої діти дуже люблять українську мову, люблять нашу Україну, люблять вірші Шевченка, Лесі Українки. І хай їм сьогодні Бог допомагає. Тестування починається рівно об 11:00, щоб виконати 58 завдань зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури є 3 години. Максимум балів, які можна отримати – 104. Результати, згідно графіку ЗНО, стануть відомими до 14 червня. Сергій Окішев, Юлія Щербак. Новини на UA Донбас.